Взаємодія заради стійкості. У столиці відбувся форум соціального служіння Київської митрополії Української греко-католицької церкви. Гасло цьогорічного форуму – «Чим можу послужити?». Соціальне служіння церкви в умовах війни справді перетворилося на певний гуманітарний фронт. Тому що йдеться про якісь масштаби, про які ніхто у світі до кінця не усвідомлював, і дехто ще й сьогодні не усвідомлює. Ніхто у світі не мав і не має подібного досвіду. Багато хто з тих світових структур гуманітарної допомоги сьогодні будуть їхати до вас, щоб у вас учитися, яким чином можна давати собі ради в таких майже безнадійних обставинах. Форум соціального служіння ОГКЦ став майданчиком для обговорення розвитку соціального служіння, важливості локальних ініціатив, ділення досвідом, успішних кейсів і труднощів, із якими зустрічаються громади. І ми зібрались тут, щоб також обговорити, проаналізувати, зробити певний аналіз. Бо одні потреби були на початку війни, коли люди виїжджали з цих областей, які безпосередньо були в небезпеці. Люди рятували своє життя, і ми всі допомагали їм. Якась пройшла певна стабілізація, частини вже нашої території, наші війська звільнили. І агресор після себе залишив також руїну. І ці території також потребують відновлення. Через два роки війни також змінилися і потреби. Я так бачу навіть нас. Також змінилися ті потреби, які є в людей. Тому дуже важливим є, щоб ми десь проаналізували ситуацію, яка зараз є в країні, ті потреби, які є в людей, і щоб ми як церква могли якнайкраще людям також послужити. Участь у форумі взяли понад 100 осіб з усієї Київської митрополії. А це представники Одеського, Кримського, Харківського, Донецького і Луцького екзархатів та Київської архієпархії. Гуманітарна допомога, вона завжди має свою траєкторію. Вона не має бути на довгий період. Вона має бути для того, щоб допомогти людям в скрутному моменті, так, вийти з гуманітарної кризи. І якщо ми говоримо про те, як наші програми далі перетворюються, так, вони перетворюються власне по тій траєкторії, так, від простого надання гуманітарної допомоги до більш складних форм надання, де ми допомагаємо людям, ми супроводжуємо їх, допомагаємо їм вийти вже, щоб вони могли стати на свої ноги і рухатися далі. На відкритті форуму виступили представники різних благодійних організацій, які є успішними соціальними інструментами церкви у допомозі зраненим війною українцям. Кожен виклик, кожна потреба, коли до нас зверталися, ми питали, чи можемо допомогти, і ми допомагали, насправді створювали ті всі різні проєкти. Але дякую, ми би не змогли би їх створити, якщо б не були ви. Оця мережа наша, чудова, прекрасна мережа активних людей нашої церкви. Завдяки таким людям, як ви, ми могли зробити ці чудові проєкти для підтримки людини. Є в нас таких 4 прикладних організацій, є інші так само організації, нам потрібно координувати наші дії. Я думаю, це дуже важливо, тому що дуже багатьох речах ми дублюємо один одного, ми повторюємося в нашій роботі. І дякувати Богу, що десь оці, які тут присутні, так, з якими ми працюємо, вони зуміли це дублювання так самі координувати і розподіляти. Я думаю, що ця дискусія, десь, яку ми сьогодні будемо вести, вона дозволить нам зрозуміти точки дотику, де ми можемо спільно працювати і зможемо робити багато корисних проєктів. Такі форуми є нагодою для аналізу, як стратегія соціального служіння ОГКЦ реалізується і впроваджується у життя в найменших спільнотах церкви. В місті ще залишилося 1150 людей, які по сьогоднішній день є в місті і які сидять по підвалах. І вони кожен день переживають свій день народження. Але ми, як каже Блаженніший, стоїмо, ми боремось і ми молимось. І за це дякуємо всім, хто підтримує нас через різні соціальні наші проекти нашої парафії, нашого Карітасу, Патріаршої фондації, Мудрої справи, так само Української освітньої платформи і Лицарів Колумби.
бо завдячуючи їм, ми йдемо до людей не з порожніми руками, але й так само йдемо до людей, так як було сьогодні сказано, знаєте, ділячись любов'ю, і щоб вони відчували, що біля них є церква.